Радіо Лада. Радіо Лада. Коли святкуємо праздники Господські або воспоминання перенесення ризи Господньої, плаття Господнього, одіяння Христа, то перед нами постає постать, богочоловічна постать Христа. Все, що зв'язано з Господом, для нас свято. Люди йдуть нині по святим містам, по монастирям, йдуть на святу землю, в Єрусалим, в Вифлеєм і в другі святі міста, там, де ходили стопи Христові, там, де були великі євангельські события. Но событием являється і почитання святинь. І хоча ті святині можуть бути це в Грузії, це в Великій Росії, це в Італії, це в Малій Азії, це в Греції, вони все одно наші. І святі можуть бути греческі, і грузинські, болгарські, сербські, але вони і наші. То ж саме, як Туринська плащаниця знаходиться в місті Турин, дуже її сокотять, аби не розсипалася. На ній знайшли образ, відпечаток ліка Ісуса Христа. Причому так премудро Бог устроїв, що святині православні попадали у западний латинський світ дуже чудесно. Так мощі святителя Миколая силу забрали від православних, перевели у бари італійські. А для чого? Щоб нині італійці не казали, що вони не чули про православних, що вони не знають, хто такий Миколай. У вас є Миколай. Не дуже італійці йдуть до Миколая, а наші люди платять великі гроші, заказують автобуси, йдуть в Італію, в бар, щоб там у нижньому храмі, а там мощі Миколая. І там ми, люди, йдемо туди. Туринська плащаниця чим нам цінна? Не тільки, що не осталася як святиня, а ще в тому, що коли фотограф фотографував її, обнаружив негатив, а перевівши його на фотографію, усі латиняни ахнули. Образ Христа на туринській плащаниці не похожий на католицькі образи зовсім. Радіо Лада. Радіо Лада. І Божа Мати стала як нека пухленька жінка, Ісус пухленький, кругленький, наповнений. Та й вже якась появилася там Джоконда, і картинні галереї наповнилися чувственних образів, но ікону утратили. Усі западні храми – огромні бетонні стіни, подекуди якийсь маленький образик. У православних наоборот, у греків усі стіни і всі своди у іконах, а святині не прячуться догорі, а кладуться людям на поклонення. І в цьому принципіальна різниця греческого візантійського православ'я перед панською латинською вірою. Ми пам'ятаємо ризу Господню, і читається Євангеліє і апостол іменно зв'язані із Спасителем Христом, який совершив діло спасіння на кресті. Так пише апостол Павел Коринфянам у 1 главі. Слово «крестное», слово про Христа, котрий розп'ятий на кресті, умер і воскрес, для погибаючих, для людей, научних атеїстів, є юродство, іздівательство, надсмішка. А от для спасаємих людей є сила Божа. Радіо Лада. Радіо Лада. І ще є часть людей, яка тут не поминається. Люди, які не просто не люблять крест, а ще й агресивно, увидя крест, хочуть ламати його. Ми же, каже апостол Павел, для когось крест і проповідь про нього безсмислиця, для нас спасаємих сила Божа і премудрость Божа. Радіо Лада. Радіо Лада. Ведь колись написав Бог такі слова, які мало хто розумів. «Погублю премудрость премудрих і разум розумних откину». На перший погляд, странна фраза. Що значить Бог откине премудрость премудрих і разум розумних одверже як непотріб, а річ іде про всеосвітню мудрость, філософію,
про фантазії современних ідеологів. Часто современних ідеологів і создателів различних філософій порівнюють із сліпаками, сліпими людьми, котрих привели до слона і дають їм задачу, що таке слон. І сліпі починають. І 4 різні оцінки. Причина одна – сліпий не видить все великое, все главное. Радіо Лада. Радіо Лада.